Планове завдання весняного призову громадян України на строкову військову службу в 2017 році для військкоматів Хмельницької області, для Хмельницької області визначено 1500 чоловік. Це дуже великий план. І якщо учитувати, що в нас було 630 чоловік, ну я можу пояснити, в чому проблема. Значить, призов на строкову службу, нікому не секрет, буде збільшений в два рази. Тому що в Збройних силах України, якщо комплектованість 100%, то раніше було так, 90% контрактниками і 10% солдатами строкової служби. Зараз буде 80% на 20%. Також хочу зауважити, що не один військовослужбовець строкової служби не попаде в зону антитерористичної операції. Це виключено.